Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» четверга, 14 вересня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Нове обличчя пологового будинку. Навколишню територію біля медичного закладу повністю відновлюють. Троща. Український письменник Василь Шкляр презентував у Коломиї свій бандерівський роман. Подарунки від коломийських чорнобильців. Коломийська районна бібліотека отримала книги про страшну трагедію минулого століття. 12-річний коломиянин потребує пересадки кісткового мозку, коштів на операцію немає. Про це та інше детальніше. Нове обличчя пологового будинку. Навколишню територію біля медичного закладу повністю реставрують, відновлюють подвір'я за кошти бюджету. Нагадаємо, коломийський пологовий будинок взяв участь у громадському бюджеті і проект медиків виявився найкращим. Усе бачила Надія Ніплюхіна. Нагадаємо, цього року коломияни могли взяти участь у громадському бюджеті, тобто писати проекти, за які потім голосували містяни, і отримувати гроші на їхню реалізацію. І наш пологовий будинок набрав найбільшу кількість голосів. Громадський бюджет започаткований був міською владою, прийняли рішення, виділили кошти, і пологовий будинок теж вирішив прийняти участь у цьому бюджеті. Започаткував його у нас лікар Петруняк, і за допомогою нашого колективу, за допомогою жителів міста, родичів нашого колективу, ми прийняли участь. Не надіялись, але вийшло так, як вийшло. Бачите, що ми зайняли перше місце. Ми дуже тішимося. Радіти є чому, адже тепер тут тривають масштабні роботи. Подвір'я перед пологовим будинком уже найближчим часом має виглядати ідеально, адже його повністю реставрують. Ми почали підготовчі роботи. Заодно ми поміняли всі комунікації, і холодну воду, і гарячу воду. І зараз все-таки вирішили завершити і теплотрасу, так зробити, як кажемо, по газівці. І я думаю, що ми за місяць роботи закінчено. Бачите, воно гарно, воно зовсім по-європейському стало дивитися, більше простору, чистіше. Буде облаштовано ще деревами, декоративними, квітами. Це все у перспективі. Думаю, що під кінець осені ми будемо займатися насадженням цих дерев, скажімо, лавочки будуть, освітлення буде, так що ми надіємося, що буде красиво. Задоволений реалізацією проекту пологового будинку за кошти міського бюджету і перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Він каже, якраз це була основна мета. Коломияни мали подавати свої цікаві ідеї і втілювати їх в життя. Якщо ми говоримо конкретно про проект пологового будинку, то це практично найактивніший учасник, учасник, який найбільше набрав голосів коломиян. І вони досить наполегливо підходили до цього питання і знайшли ми разом з міською радою, разом з ними підрядника, який виконує роботи. Надіємося, що роботи будуть виконані добросовісно і якісно, але ми бачимо, що виконуються досить швидко. Це що стосується самої реалізації. По інших об'єктах маю надію, що ВУКМ в скорішому часі закінчить реалізацію всіх інших проєктів. Тривають роботи і в приміщенні пологового будинку. Тут, каже Богдан Линчовський, має бути комфортно породіллям. Це головне. Тому в першу чергу доводять до ладу приймальне відділення. Як все буде добре, то приміщення матиме новий вигляд уже до кінця місяця. Приймальний покій відкритий буде, я думаю, на протязі 2 тижнів. Там зроблено вже майже 95% роботи. Значить, буде зразу переходимо на операційний блок, це є родзали, операційний блок, потім палати, коридор. Так що в нас задумів дуже багато, і слава Богу, що і районна рада, і адміністрація, і міська влада, мер міста, і заступники допомагають нам у цьому, і депутати. Кошти вже виділені, проекти вже робляться, так що я думаю, що ми в цьому році по можливості, що зможемо, зробимо і зразу будемо закладати кошти на слідуючий рік. Так що і в слідуючому році ми плануємо і перекриття даху, і завершення ремонту на третьому поверсі. Задумів дуже багато. Так що головне бажання, а робота буде робитися. Так що це все буде робитися для того, щоб наші жінки приходили у пологовий будинок, відчували до них відношення, щоб був уют, щоб була увага,
щоб вони виходили з пологового будинку з посмішкою, що тішилися, що Коломиї пологовий будинок розвивається, лікарі до них відносяться з розумінням, щуйністю, щоб було все добре. Вартість проєкту – 198 тисяч гривень. Щоправда, ймовірно, бракуватиме ще 30-40 тисяч. Але ініціатори та реалізатори проєкту сподіваються, що міська влада ці кошти додасть і розрахується з виконавцем робіт. До слова, їхнє завершення планується найближчим часом. Дочекалися. У Великому Ключеві урочисто відкрили дошкільний навчальний заклад «Ключик». Будівництво тривало майже 5 років, та на початку 2017-го об'єкт був готовий. Тепер садочок офіційно відчинив свої двері для півсотні місцевих дошкільнят. Мої колеги теж побували на відкритті і розкажуть більше. Ольга Гереджук продовжить. Нинішній будівлі садочку більше 50 років. Її площа близько 300 метрів квадратних, навколо 10 сотих землі. Розраховане приміщення на 75 діток, розповідає завідувач дошкільного навчального закладу Мар'яна Нагорняк. Діточок дуже є багато, навіть так, що і місця нам не вистачає. Но я думаю, що в майбутньому ми будемо звертатись до влади, і влада нам допоможе знову відкривати поступово всі решти групи. Наразі тут прийняли півсотні діток. З ними працюватимуть 4 вихователі, продовжує Мар'яна Нагорняк. Буде 4 вихователі, 2 помічники нянечки, і вони будуть кожен день працювати з діточками. У нас буде розклад занять, які будуть кожен день мінятись. І відповідно до дітей будемо вже брати різні підходи, щоб, як кажуть, і дітям було зручно, і нам було зручно з ними працювати. Садочок облаштували у старій сільській будівлі колишнього будинку вчителя, розповідає голова Нижньовербіської територіальної громади Ярослав М'якущак. Потреба у садочку визрівала вже давно. Розпочали будівництво у 2013-му. На кілька років його призупинили. У 2016-му роботи відновили. Працювали усією громадою. І на початку 2017-го об'єкт був готовим. Було зроблено таку велику роботу громадою села, владою різних рівнів. Місцеві батьки до сьогодні відвозили діток в дошкільні навчальні заклади Коломиї та сусідніх сіл. Тепер спокійно віддаватимуть на виховання своїх діток до садочку «Ключик». Цьому особливо тішиться пані Уляна. Наші діти розвиваються, наше таке велике село. Її маленька Надійка вже з нетерпінням хотіла піти до садочку. Що буде в садочку робити? Я там буду любити гратись і спати. Про нагальну потребу дитсадка у Великому Ключеві говорить і інша матуся, пані Леся. Точно знає, що її маля незабаром піде до цього садочку. Дуже рада, що відкрився садочок у Великому Ключеві. І я з радістю буду відпускати також свою дитину. На будові позмінно працювали 25-30 фахівців. Щоденно допомагали і місцеві батьки та усі небайдужі односельці. Кошти на будівництво виділили з місцевих бюджетів. Понад 1 600 000 гривень з обласного бюджету, близько 1 000 000 з районного і майже 200 тисяч з сільського бюджету. Також чимало коштів – це вклад меценатів. На урочисте відкриття садочку завітало чимало гостей – представники районної та обласної влади. Сьогодні особливий, сьогодні пам'ятний день, і значення цього дійства переоцінити дуже важко. Бо що є важливіше за навчання та виховання нашого підростаючого покоління? Що є важливіше для України? Найважливіше якраз є оця справа. Справа шкільництва, справа дошкільного виховання, тому що завтра воно віддасться сторицею. Не ходять вони до садочка, батьки не можуть ходити до роботи. Нема на кого лишити. Я кажу, Ярослав Юрійович, ну бюджет вже сформований, гроші розписані по кожній громаді. Але є одна можливість. Якщо громаді направду потрібен цей садочок, то громада долучається, а ми разом починаємо працювати. Ми говорили тоді про 300 тисяч. Кажемо, давайте спробуємо виділити 300 тисяч, і я думаю, що ми рухнемо цей садочок. Як з 300 почали, то з районного бюджету 1 000 000 завершили. Спільними зусиллями, бойовою участю, це ваші кошти, це кошти районної ради, обласної ради. Ми всі разом це зробили, цю прекрасну будівлю. Я думаю, вона вам буде дуже потрібна. Відновлену будівлю освятили, а дітки підготували для усіх святкову концертну програму. І будівля, і кімнати, все з любов'ю домаляти. Хай тут весело живеться і задумане вдається. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, події НТК.
Троща. Український письменник Василь Шкляр презентував у Коломиї свій бандерівський роман. Захід відбувся у Народному домі. Автора приємно здивувало, що, незважаючи на осінній дощ, зала була переповненою. То не випадково, адже Коломия має безпосереднє відношення до його нового повстанського роману. Два роки тому на презентації «Чорного сонця» у драматичному театрі коломияни дали йому своєрідний наказ – написати твір про УПА. А ще двоє коломиян долучилися до написання «Бандерівської трощі». Хто це і як народжувалася нова книга – розкажемо далі. 13 вересня у Львові розпочався найбільший книжковий фестиваль «24-й форум видавців». Автор бестселерів «Чорний ворон» та «Маруся» Василь Шкляр презентуватиме там новий роман «Троща». Але письменник поважав за необхідне першими познайомити з бандерівським твором саме коломиян. Адже каже, що народженню «Трощі» завдячує писанковій. Щоразу письменника надихають зустрічі та розповіді про діяльність повстанської армії, безпосереднього учасника тих подій героя України, сотенного УПА Мирослава Симчича. У «Трощі» змалював реальні події зі спогадів сотенного і саме з Кривоноса писав головного героя. Свого часу доля подарувала мені із сотенним УПА Мирославом Симчичем, Кривоносом, не просто близькі взаємини, а щось значно більше, неминуще. І з його досвіду те, що я виніс, звичайно, лягло і на сторінки цього роману, хоча події там відбуваються на Тернопільщині, але це всієї Західної України стосується, бо такі історії, яку я виніс із Трощі, можна знайти в кожному селі Галичині. Ще один відомий коломиянин, лауреат національної премії Михайло Андрусяк, став документалістом роману. Сам автор його називає надійним помічником. Василь Шкляр, описуючи тему бандерівського підпілля, детально консультувався з коломийським колегою, який, каже, дав йому глибоке розуміння тих драматичних подій на документальному рівні. Трощу, новий, який вже став знаменитим роман про національну визвольні змагання Василя Шкляра, прочитав двічі. Перший раз як редактор і другий раз вже як зацікавлений читач. Скажу, що сильнішого на сьогоднішній день твору про українську повстанську армію, про українські національно визвольні змагання в Україні та, мабуть, і поза Україною не існує. Це, безумовно, творча вдача Василя Шкляра. Ще одна особливість роману – він написаний галицьким діалектом. Упродовж двох років, поки тривала праця над новим твором, Василь Шкляр розмовляв та навіть співав гаївки з цим акцентом. Вважає, що найбільша магія художнього твору криється саме у мові. Давніше, коли мене просили написати про УПА, я казав, хай пишуть місцеві письменники, бо тут треба знати говірку, діалект, який, до речі, в кожному селі теж свій буває, особливо частка ся, сі, сі, вона вже має кілька варіантів. Але я, звичайно, вивчав, я і по селах і ходив, і ночував, і жив, і з людьми багато говорив. Через те мене особливо потішило, коли мої експерти, читачі, теж кажуть, що галицьким діалектом я вже оволодів. Назва роману теж особлива, адже це слово на Галичині має багато значень. У деяких селах так називають очерет. Драма, яка описується в книзі, відбувається на Тернопільщині, на річці Стрипа. Саме тут стояли густі очерети. І на цьому місці підпільників оточили червонопогонівці. Це був 47-й рік, коли УПА перейшла у збройне підпілля. Але окрім того, ви ж чуєте, що слово «троща» – це катастрофа, це бійня, це трощення людських життів, доль. Однак, якщо людина здатна гідно відповісти найжорстокішим викликам долі, то вийдеш переможцем навіть з пекла, вважає автор. Це для українців, які мають неспідлені серця, відкриті до такої теми, але скажу, що мені особливо, як автору, подобається, коли підходять люди далекі від цього і кажуть, що ми прочитали це, нас змінило. Василь Шкляр знову у творчому процесі, уже працює над новим твором. Це знову ж історичний роман, але вже з іншої епохи. Я люблю мандрувати в часі, коли мене запитують, якби вам дозволили мати машину часу, в яку би епоху перекинулись. Я кажу, письменник є машиною часу, в яку я захочу епоху, в ту й перейду.
Презентація трощі відбулася у Народному домі. Автора приємно здивувало, що, незважаючи на осінній дощ, зала була переповненою. Завітав на зустріч зі шклярем і народний артист України Іван Гаврилюк. Щиро зізнається, що новий роман прочитати ще не встиг, але захоплюється мужністю автора. Я не знаю аналогів в історії українського мистецтва і серед акторів, і серед режисерів, і серед, серед митців, і серед письменників, зокрема. Щоб якийсь письменник, коли йому дають премію національну, найвищу нагороду України, премію імені Тараса Григоровича Шевченка, він від неї відмовився. Не тому, що він цурається тої премії, не тому, що там багато грошей, хоч гроші завжди потрібні, як воля кожній розумній людині, а тому, що він мав мужність відмовитись від цієї премії, бо вона була не з тих рук. І коли мені багато людей, які діставали не з тих рук звання народних артистів, мої колеги, там, чи ще якісь звання державні, і вони брали і дякували комуністичній партії, і всім, і всім, і всім. А потім казали, я кажу, що ж ти брав від тих покидьків, як ти не взяти, це ж забавки, це ж воно нічого не дає тобі. Ну, і вмреш, на подушці понесуть. То вони казали, то не Янукович дає, там, або то не Кравчук дає, то дає Україна. Ось такий аргумент. Це аргумент нічого не вартує. А Василь це зробив, і за це велика шана. Зраду можна зрозуміти, але не можна виправдати. Василь Шкляр. Подарунки від коломийських чорнобильців. Коломийська районна бібліотека отримала книги про страшну трагедію минулого століття. До слова, ці видання мають безпосереднє відношення до Східної України. А це, каже керівник громадської організації «Коломийське об'єднання ветеранів-інвалідів, волонтерів Союз Чорнобиль України» Віктор Познік, теж об'єднує українців. Тему продовжить Надія Ніплюхіна. Ми сьогодні передаємо нашу гуманітарку в терцентр міської ради. І заодно ми надумали, от ми отримали дуже гарну книжку від наших львівських побратимів, де, до речі, є чотири сторінки, присвячені іменно Коломийській організації. І ми ще маємо, не дивлячись на ті наші всі протидії, таку книжку «Луганщина, пісня моя». Це, до речі, про Луганську область. Маємо дісю про Чорнобиль, маємо Донецьк книжку пам'яті і Нікопольську книжку пам'яті. І ми хотіли подарувати нашій центральній районній бібліотеці, дякуючи тому, що вони в нас є і вони велику справу роблять, часто опікуються чорнобильськими проблемами. І ми хотіли подарувати, щоб вони собі зробили такий стенд, тому що багато ми книжок вже має музей міста Коломиї наших, бо ми дуже багато маємо з усіма областями зв'язків. І ми хочемо так само допомогти центральній районній бібліотеці, щоб вона розвивалася, щоб вона книжки нові, книжки гарні, гарно оформлені. І не дивлячись на те, що в нас багато хто любить чи не любить луганчанщину, донеччан, але там так само люди, так само їх треба розуміти, і вони є наші. Андрій Корощин потребує нашої допомоги. 12-річний коломиянин потребує пересадки кісткового мозку. Зараз хлопчик перебуває на лікуванні в обласній онкологічній лікарні. Врятувати життя дитині можуть за кордоном. Вартість операції та реабілітації близько 150 тисяч євро. Таких коштів сім'я Андрійка не має, тому хлопчик та його рідні сподіваються на допомогу небайдужих. Я знаходжуся в Івано-Франківській онкологічній дитячій лікарні. Тут я пройшов 3 місяці посиленого лікування. Але кажуть лікарі, що це не кінець лікування, а впереді мене чекає ще посиленіше лікування і пересадка кісткового мозку, яку на Україні не зможуть мені зробити. Потрібно їхати за кордон, а необхідно мати великі кошти, яких в моїй мами немає. Допоможіть, будь ласка, я хочу жити. Я хотіла до вас звернутися з допомогою для мого сина, який поставили йому у червні місяці, на початку червня, страшний діагноз – це лімфома з ураженням кісткового мозку.
Для нас це було шокуючим таким такою подією, тому що дитина лікувалася з 10-го року, нам поставили імунодефіцит, який ми лікували самотужки. Як могли так лікували? Діагноз нас підкусив, тому що для дитини немає дні, не підходжу ні я донором, а батько відсутній, і нам потрібно донора за кордоном. Ми лікуємося у Івано-Франківській онкогематологічній лікарні. Проходимо перший курс хіміотерапії. Він для нас дуже важкий був, тому що багато було ускладнень. Дитина переходила практично від ускладнень до ускладнень. І вони так само у нас, як є цей імунодефіцит, ми дуже багато коштів потратили на цей препарат Октагам, який дуже є дороговартісний. Кожних 3 тижні ми мусимо постійно прокапувати цей октагам, тому що дитини йдуть у збій, всі аналізи, і ми не в змозі далі проводити хіміотерапію. На даний час дитина провела 33 хіміотерапії, на 34-ту. От ми зараз трошки застряли, тому що вони йдуть, аналізи упали і неможливо зараз їх підняти. Нас на другий протокол мала брати Київ на вищу хімію. І ми зв'язалися з Києвом, з Охматидом, то вони надали всі належні документи. Охматид переглянув їх і сказав, що дитина, яка є в такому важкому стані, що вона цю вищу хімію просто не пройде. Щоб ми шукали собі закордонні, що ми зверталися до закордонних клінік, де будуть йому лікувати і зразу буде пересадка кісткового мозку. Так ми дуже просимо, якщо скільки може, ми знаємо, що на даний час це важко. І своє становище, і тяжко зараз на даний час прожити, але просимо вас допомоги, хто з ким може, навіть і 10 гривень, і 1 гривня будуть для дитини дуже великою поміччю. Бо ми надали на клініку в Італію, то приблизно там, нам ще не видали рахунку, але приблизно там беруть від 158 тисяч євро. Це для нас непідйомна сума, яку ми просимо того допомоги, щоб ми хоч цю дитину хоч проплатили цих 30%, бо будемо звертатися також у МОЗ. Бо дитина просить, мама каже, я дуже хочу жити, пообіцяйте мені, що ви мене не втратите, що ви мене вилікуєте. Тому дитина проситься 3-й місяць вона на лікуванні і проситься дуже до друзів, додому, до братика. Я виховую цих дітей сама. І мені дуже важко, допомагають наші родини, дуже багато допомогла, також наші коломияни, які допомогли. На жаль, ви розумієте, постійно ми вже витратили велику суму грошей. Я кажу, що не збираємо, то звичайно ми все вкладаємо в дитяче лікування, бо у нас держава так не дуже то забезпечує. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою potrina.wntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!